Доброго здоровечка вам. З вами Ростислав Романів, євродієтолог, і відповідаю на ваше запитання, яке мені, ну скажімо, не дуже подобається насправді. Тема не є простою, і тема є дуже делікатною. Давайте домовимося з вами так, що ми зараз приймемо рішення отримати відповідь на запитання, добре обдумати і дивитися на погляди, які я озвучу. Домовились? Тому що запитання, яке задала нам Марія, воно стосується більшості жінок, хоча є пов'язки і з чоловіками. Давайте зараз перевіримо саме як і взагалі, з чого починаємо. Починаємо саме з запитання, так? Марія здає запитання. Ростиславе, мені здається, що це проблема усіх старших жінок. Старших за 30. Мені в душі 30, але так трішки більше. Свій вік говорити не люблю. Які ми скромні. Окей. Підкралося все непомітно. Я дуже часто відвідую спортзал, тренуюся. Я думала, що це мене не досягне. Але до мене прийшов у гості целюліт. І чим раз, тим він яскравіше виділяється. Мені страшно одягати шорти або плаття. Болить серце, коли бачу погляди зі сторони. Думаю, що всі дивляться на мою проблему. Та й перед близькими з родиною стидно. Одним словом, я здалась. Думала, що тренування мене підтримують, але по факту я не бачу результату. І саме найскладніше те, що зі сторони мені завжди говорили. З часом в тебе зміниться метаболізм, навіщо ти себе мучиш тренуваннями. Болить серце та й все. Шукаю підказки. Скажіть, будь ласка, як можна позбутися цієї напасті? Голодувала, важкі дієти, все марно. Марія. Я, знаєте, я радий, що ви задали це запитання і ще й в такій формі маленького насміхання з цієї проблеми, так? Хоча ви озвучували про біль, про те, що у вас є дискомфортне відчуття. Це нормально, це візуальна картинка, це те, що, скажімо так, створюється. Щоб ви зрозуміли взагалі, як накопичується і створюється наш целюліт, який ми не любимо, бачите, так? Хоча це досить таки нормальний захисний варіант для організму, тобто це досить таки природній процес, коли, скажімо так, функціонування клітин збивається саме внизу, далеко від органів. Це набагато краще, ніж коли б у вас, наприклад, був печінковий або наднирниковий тип ожиріння. Що таке естрогеновий тип ожиріння, який саме в більшості випадків призводить до того, що ви отримуєте целюліт? Скажу так, є в нас така картина, як бразильська дупа. Знаєте, от чоловіки кажуть, дозіка в неї там сідничка, ох, от це би була мама моїх дітей, наприклад. Там, ну, чоловіки, вони так інстинктивно поглядом оцінюють, дивляться. А насправді в цієї жінки можуть бути проблеми з походами в туалет. А що таке проблема з походами в туалет? Тобто запор, та? Вона не може просто піти, естреніменти, як кажуть іспанці. 2-3 дні, а дехто й 5 днів. Ви думаєте, що це нормально? Давайте подумаємо, що спочатку висновок такий. Та? Наша кишка, наш кишківник, він не є холодильником. Там тепло, там досить достатньо тепло. І такі затримки, вони призводять до багато-багато дисбалансу. І одним з перших дисбалансів, який відбувається, та, можливо, це стимуляція наднирників, яка призводить велику кількість естрогенів. Так? Це може бути вирішено вашим лікарем. Але реабсорбація тих естрогенів по новій фазі, тобто в кишці, вони можуть реабсорбовуватися і знову дозволяти вам працювати на благо вашого бедрового накопичення. Тобто ви в бедрах починаєте виростати дуже-дуже сильно прогресивного жиру. Буває ще така проблема при щитовидному типі накопичення, коли там вже йде повний збій метаболізму, там теж колагенові, скажімо так, сіточки починають збиватися. Вони починають вже руйнуватися від перенакопичення в адіпоцитів. Адіпоцит – це, до речі, клітина, в якій знаходиться жир. І тоді вже йде деформація, тоді йде сильне накопичення, сильне перегинання. Відповідно, ми ж на нашій попі постійно сидимо, еластичність втрачається, там виходить так, що зближення все ближче і ближче, дисбаланс клітин, нерівномірність, спорожнеча клітин, так? Тобто вони спорожнюються, багато клітин, які потерпають від апоптозу, тобто їх автоматична смерть, потім відновлення на їхньому місці іншої не відбувається, і той збій він проходить ось так, крок за кроком. Знаєте, багатьох людей з целюлітом ще є проблема варикозного розширення вен.
оце гравітаційне, особливо дуже любиме, поєднання з лімфатичною системою. Бо цей жир, який накопичується в бедрах, він, по-перше, перекриває можливість руху лімфатичній системі, а в неї немає серця. Вона рухається завдяки вашим м'язам. Люди, які багато сидять, люди, які там багато знаходяться вдома, які багато працюють, мають багато стресу, проблеми з походами в туалет, мають таку бразильську дупу. Спочатку до 25 років це дуже весело, всі такі кажуть, о, знаєте, мені прикольно, увагу привертають чоловіків, інших половинок. Тобто мене це мотивує, мене це надихає. Але приходить час, коли починається трансформація. Попереднє життя, попередній стиль дає свій відбиток. Та? І дуже швидко, буквально рік-пів, може змінитися отак кардинально. Тіло взагалі просто інше. Починає формуватися целюліт, венозне розширення вен, накопичення в різних локаціях жиру. Ви можете при цьому тренуватися дуже активно. До речі, ви можете зробити навіть собі висновок, що гірше робите, коли тренуєтесь багато при цьому типі, якщо у вас є проблеми з походами в туалет. Наприклад, у вас можуть бути затримки в 3 дні, так? Походу в туалет по-великому. І ви представте собі, що ви тренуєтесь, ви забираєте симпатичною системою кров в м'язи при активності, і у вас виходить ще менше крові є в кишці. Тобто виходить, що ви забрали кров, ви ще більше гальмуєте процес виходу, і ще більше стимулюєте реабсорбацію в подальшому. Тому цей тонкий баланс, який потрібно підтримувати і розуміти, важливо. Так, але зараз також треба поєднати, виявити, які ще типи у вас є накопичення жиру. Чи у вас є вузенька талія, як в жінок там, до 25-30 років, так в них талія зберігається вузькою, тіло зверху прикольно виглядає, а низ він такий напружений, великий. В них, як правило, це чисте естрогенове накопичення. Якщо збій вже пішов, вже починає тут звисати, там звисати, тут боки вже розпирають, значить вже проблема трішки в іншому. Проблема вже тоді йде міксу накопичення жиру, хоча чистого ми не можемо спостерігати, просто якась активність альфа-бета рецепторів на клітинах, адіпоцитах, вона зміщена. І це дуже класно, що жінки накопичують жир в бедрах. Це дуже безпечно, дуже класно, бо чоловіки, як правило, вони зразу вісцеральний жир, і там воно починає давити на всі органи, страждання, особливо починається все зі шлунку. А далі пішло-поїхало і закрутилось. Тому жінок це, наприклад, навіть вихід ситуації, збереження для тіла певного безпечного режиму існування. Так що ж робити в таких ситуаціях? Ну, Ростиславе, я розумію тепер картину, а як мені діяти? Що мені робити? Чи є якийсь вихід з цієї ситуації? Я скажу так, вихід завжди є, вихід завжди присутній. От. Для початку подивіться, в якій стадії ваш целюліт знаходиться. Чи є у вас додаткова якась проблема з накопиченням саме лімфатичними. Та от перевірте ваші кісточки на ногах, якщо вони там перевищують норму, подивіться ось загальну норму саме для вашого зросту та ваги. Якщо перевищені, ну, наприклад, кість ноги, як в стандарт, там 22-21, це вже є проблеми з лімфою трішки, та 25-26, це вже там фаза ожиріння, лімфа вже зависає там. Готуйтесь до того, що варикозне розширення вен вже або з вами, або вже починає формувати через сіточки. Тоді бедрове накопичення, воно поєднюється вже з більшими проблемами, і вам тоді потрібно робити активність навпаки таку, яка буде допомагати стимулювати ваші ікри. Та? Тобто на ногах два м'язи, які будуть стимулювати підйом лімфи, підйом саме венозної крові. Ось такі акценти потрібно робити. Потрібно не дивитися вузько, та? Потрібно дивитися широко. І це дуже важливо. Зробити так, щоб пребіотики і пробіотики входили в ваш раціон максимально. Тобто не просто брати і їсти салати, і потім плакати, страждати біля того салату, та запивати це все водою, з перцем чи з лимоном, чим ви там запиваєте завжди, і плакати, і казати, невже це все, що я хочу отримати в моєму житті, заради того, щоб здобути якусь там тоненьку талію. Тобто це все заради цього результату. Я не хочу так страждати, ви скоро здастеся. Вам потрібно пребіотики і пробіотики, але з продуктів харчування. Максимальні комплектації, забезпечити більшу кількість антистимуляторів естрогену. Так? Тобто добавте цинку більше, добавте собі в ваш раціон велику кількість саме якісної клітковини, інулін, целюльоза, пектин. Добавляйте, наприклад, яблучко зелене, таке твердюще собі погризіть трошки, якщо нема проблем зі шлунком, так? Щоб воно кислотність не збивало. Добавте собі висівки. Ось в раціон робіть смузі, скажімо так, з водичкою, з ягодами. Бавтеся з цим, грайтеся, це дуже важливо. Ось наступне, що би я рекомендував, та
Це от целюльоза, яка там, наприклад, в капусті знаходиться. Не забувайте про йод. Та? Для жінок дуже важлива підтримка йоду, тому що ми дуже часто виводимо йод, коли їмо дуже багато риби, там, особливо великої, там, тунець і тому подібне. Ми навіть не підозрюємо, що там більше токсичних мінералів, які в подальшому виводяться з допомогою йоду, і щитовидка страждає. Просто буквально може не вистачати мікрограму йоду і все. Людина заповільнює свій метаболізм, ось так. А потім і проблеми з щитовидкою, тому що ТТГ з вашої голови стукає вашу щитовидну залозу, каже, ей, продукує. Він каже, щитовидка не може продукувати. Чому не може щитовидка продукувати? Тому що немає чого? Правильно, йоду. А там тероксин, щоб зробити, треба 4 атоми. От 4 йоду. А щоб потім воно в печінці активувалося, обрізається один атом йоду і є Т3. Коли вже є Т3, тоді вже є тріодтиронін, це активна форма, з допомогою селену вона формується, розумієте? Це дуже замкнуте коло, дуже тонке коло. Збільшення клітковини – це перший ефект, який ви зможете долучити. Долучіть, будь ласка, якихось гірких овочів. Ну, наприклад, цибулька, чесничок, щось в такому плані, для того, щоб підтримати вашу печінку. Тому що гепатоцит, клітина печінки, вона робить дуже багато. Допоможіть їй трішки так лайфхакнути. Так? От печінка має свій об'єм, свої можливості, свої потужності, а ви зверху допоможіть з допомогою тих пекучих, скажімо так, так? Чесничок, цибулька, може бути там листя цибульки, оці стручки цибульки. Так? От, ну, і інші такі, от, як рукола, то це вже такий нівельбасіку, як кажуть іспанці, нижчий рівень, але спробуйте їх долучати, тому що це замкнуте коло, оскільки там вже може бути ожиріння печінки, коли вона не справляється з утилізацією певних гормонів або активацією певних гормонів. Збалансуйте ваше харчування, перейдіть на раціональне харчування. Як ви тільки це зробите, ви допоможете вашому тілу вийти на новий рівень раціонального підходу. І це дуже круто. Я дякую, що ви були зі мною. З вами був Ростислав Романів. Поділіться, будь ласка, тим відео. Можливо, якась людина, яка побачить його, ваша близька людина, та? Вона зрозуміє всю складність ситуації. З одного боку, вихід простий. Але не забувайте, що ви отримаєте плюс до карми. Тому що, якщо ця людина побачить, вона скаже вам дякую. Якщо вона здобуде результат, це дякую буде триматися в її серці завжди для вас. Поділіться, підтримайте її, тому що ця інформація, вона є по євростандартах, і ви можете завжди її переглянути, подивитися те, що я говорю, наприклад, на європейських сайтах статистики, сайтах медицини, де ви можете все повністю побачити в дослідженнях перевірених компаній, а не тих, які просто це роблять заради того, що їм це вигідно. Дякую вам. З вами був Ростислав Романів, євродієтолог. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, пишіть коментарі та пишіть ваші запитання. Я чекаю більше ваших запитань, цікавих запитань. Пишіть обґрунтовані запитання. Короткі запитання, на жаль, я розглядати не буду. Довгі запитання, які цікаві, які відображають ваші емоції. Зіграйте трішки. Тобто напишіть все повністю в деталях, деталізуйте відчуття. Тоді будуть максимально конкретні відповіді. Дякую вам, що ви були зі мною. Па-па.